Без щеплення і без захисту на Київщині вперше за 8 років випадок захворювання на правець. Хлопчик наступив на іржавого цвяха, а вже за тиждень потрапив у лікарню в критичному стані. Його тіло страшно корчило, він уже не міг ковтати і ще трохи задихнувся. Лікарі пояснюють, хлопчик був не вакцинований, а в цій родині ще троє дітей. Чи змінили батьки після такої біди свою думку про щеплення? Наталка Сачалко. За цими дверима реанімації зараз знаходиться 11-річний хлопчик без свідомості, який захворів на правець. І це перший випадок з 2010 року у Київській області. Два тижні тому хлопець, граючись у дворі, проколов ногу іржавим цвяхом. Щеплення проти правця не мав. І вже за 8 днів після травми опинився тут, в обласній лікарні, в надважкому стані. Дитина не могла ковтати. В дитини були болі в м'язах. Судоми призвели до того, що дитину вигибало. Тобто дитина лежала на п'ятках і на потилиці. І якщо таку дитину не вивести з цього стану, то наступає параліч дихання і серцевої діяльності. Аби врятувати, хлопця перевели на штучне дихання і дали йому протиправцевий імуноглобулін. Це єдиний засіб для нещеплених дітей. В сім'ї троє дітей ще, всі нещеплені, батьки віруючі. Тому вони моляться просто і рахують, що все пройде. Найбільше про медичну історію сім'ї знає цей лікар. Михайло Павлович каже, і насправді батьки справно писали відмови на щеплення для всіх чотирьох дітей. Утім, коли найстарший пробив ногу гвістком, прийшли до нього. Та він міг їм запропонувати тільки імуностимулювальний засіб, бо сироваток швидкої дії, що екстрено заміняють щеплення, наразі немає. Проти правцевої сиворотки в нас у селі, у нашій амбулаторії, у районній лікарні нема. Та імуностимулятор не зарадив. Мама зробила виклад з таким, що у хлопця погано відкривається рот і погано йому ковтать. Поїхав на виклад, я подивився, що там признаки правця. У школі, де навчається хлопчик, кажуть, також помітили ще до ушпиталення, що з ним не все гаразд. І вже в школу ходив, і вже говорили, що у нього перекошене було обличчя. Але ніхто ж навіть не догадувався, що це правець, і що це така інфекція, і що воно вже давно-давно виходить. Зразу, як він наступить, то пішла реакція. На вентиляції легенів дитина пробуде ще принаймні 10 днів. Лікарі не наважуються на жодні прогнози, бо правець непередбачуваний. Тим часом мама хлопчика сьогодні приходила до місцевої амбулаторії з трьома іншими дітьми. Забрала відмови і зробила всім щеплення. Які висновки? Щеплюватися треба і все. І вони вже це почали робити. І будуть робити. Вона згодна. Всі, які щеплення, положено все. Життя навчило. Наталка Сичалко, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.